Вона у востаннє щось мовила хрипко. Гляньте, жага їй деку випекла. Тепер не шукайте у скрипці скрипки, бо скрипка по струнах витекла. Вона вже віднині сама не своя, вона вже віднині і ви, і я, вона вже віднині поле і сад, вона вже віднині лункий зорепад, вона вже віднині вітри голубі і тонкострунні прозорі зливи. Не шукайте по смерті себе в собі, якщо справді людьми були ви.